Добрий день, мене звати Ольга Маліновська. Я керівник медіа-центру «Власно». Команда «Власно» запалилась однією ідеєю. І ми сподіваємось, що ми запалимо цією ідеєю і вас. Ми хочемо розказати нашим читачам та глядачам про найвідоміші будівлі нашого міста в проєкті «Історія будівель Вінниці». Коли і навіщо їх побудували люди? Яке було перше призначення цих будівель? Як змінювався їх вигляд з роками? Чиї руки прикрашали їх фасади? Які таємниці досі зберігають їх стіни, горища та підвали? Ми хочемо, щоб вінничани пізнали історію свого міста через історію архітектури. Ми хочемо зібрати інформацію про ці будівлі, яку ще не встигли загубити чи знищити. Опрацювати цю інформацію і створити новий цикл передач «Історія будівель Вінниці». Ми хочемо розказати про те, хто будував ці будівлі, хто в них працював, які саме події відбувалися в них, що змінили хід історії нашого міста Вінниці. Ми вже створили одну із передач про історію будівлі Академічного музично-драматичного театру імені Садовського. Дивіться його на нашому сайті «Власно інфо», на YouTube-каналі та у соцмережах на сторінці Facebook. Для внутрішнього оздоблення використовували лише найкращі матеріали. Сходи та підлогу у вестибюлі та коридорах виклали гранітними плитами, а парадний вхід оздобили білим мармуром. За внутрішнє оздоблення театральної будівлі відповідав скульптор Гісерман. Ми навіть в совєтські роки, навіть сьогодні не могли б так швидко побудувати таке здання, як театр на 1000, тоді було 1000 посадочних місць з 3 ярусами, з сценічним устройством, механічним, яке було краще на то час. Не встигнув евакуюватися театр і тому залишився в окупації. Німці заклали, коли відступали, дуже потужний заряд. І коли театр вибухнув, то багато що загинуло. Весь верх фактично театру був розрушений, театр був схожий на гнилий зуб. Влітку 48-го року театр уже був готовий приймати глядача. І це була оксамитова така зелень, от описи є, яким був театр в той час. І є хроніка, наскільки які щасливі люди у залі і чекають ось цієї хвилини, коли театр почне працювати, коли він відродиться. В цьому місці була дверь. От, її зараз заліпили. Значить, по нашим предположенням, не по нашим предположенням, а по розказам наших ветеранів, які у нас працювали. Эта дверь вела в комитет государственной безопасности, который находился через дорогу. Ми вирішили на цикл передач «Історія будівель Вінниччини» збирати кошти на кожну передачу окремо. На одну із таких передач потрібно 20 тисяч гривень. Ці кошти підуть на оплату праці істориків, режисера, сценариста, журналістів, відеооператорів, монтажера, звукооператора, дизайнера та технічних працівників. Кожна людина, яка прийме участь у співфінансуванні даного проєкту, зробить надважливу справу. Ми зможемо зберегти інформацію про наші історичні будівлі та передати цю інформацію нашим нащадкам у дуже далеке майбутнє. Адже не факт, що ці будівлі через 50, 100 чи 150 років збережуться в тому вигляді, в такому, як вони є сьогодні. І чи побачать їх взагалі нащадки? Ми хочемо зафіксувати їх в історії, щоб наші діти, онуки, правнуки в далекому майбутньому змогли побачити Вінницю нашими очима. Долучайтесь до проекту «Збережемо історію міста Вінниці разом». А всі, хто допоміг нам в цьому проєкті, отримують приємні та цікаві подарунки від медіа-центру «Власно».